Усі матеріали фактів тижня покликані донести чесну інформацію про війну в Україні. Наше відео можуть містити кадри реальних боїв, руйнувань чи вибухів, але це тільки заради створення документальної картини того, що відбувається. Мінус ще одна сушка. Це що, на кого? Наших збили? Та новий сезон полювання на російські НПЗ. Росіяни передали свою, скажімо так, стурбованість. Чи закінчиться паливо у російських танків та винищувачів? Ми по-справжньому намацали больову точку. Тактика тисячі голок. Куди розверне війна після очеретиного? Хто швидше, той може перемогти. Чому окупанти так посилили атаку на Одесу? Дівчатки, все у нас добре, тривога війде. Таємний балканський план Кремля. Ми добре знаємо, як працює Росія. Яку роль має зіграти Сербія і чому Путін так часто говорить про Косово? Ось тут на півночі Косово дуже знайомий всім українцям символ, надпис «Росія». А також кешбек за українське. Як купувати товари дешевше? Це ідея цікава, це заощадження. Нова програма уряду, коли запрацює і за якою схемою? Треба буде додати в дію одну зі своїх банківських карток. А також парад без перемоги або як видати бажане за дійсне. Для чого окупанти притягли на Красну площу німецькі та американські танки? Танки «Абрамс» в Москві, але є нюанс. І чому в Криму бояться проводити парад? Це «Факти тижня» з Оксаною Соколовою і Сергієм Кудімовим. Добрий вечір, наша незламна країно. Вітаю вас, непереможні українці. Факти тижня підхоплюють ефір марафону «Єдині новини» з аналізом ключових подій. Будемо розбиратися, що відбувається насправді і чого нам чекати далі. Христос воскрес! Воскресна Україна! З таких слів ми починали сьогоднішній день. Великдень – свято, яке знаменує відродження і початок нового життя, і ми віримо, що воно буде мирним. Бо українці стають на коліна лише заради молитви. І ніколи перед окупантом, як слушно сказав сьогодні президент Зеленський. Ми віримо, що зло, яке щодня порушує всі Божі заповіді, буде покаране. І життя саме підкидає нам знаки. Прильот. Це ворожий Білгород, от тільки це не прильот, а бумеранг. Вчора російський літак знову упустив бомбу на власних людей. Каб впала на житловий сектор. І це, звісно, не привід для зловтішання, але ілюстрація того, що буває, коли підтримуєш тирана і вбивцю, оголошеного Міжнародним судом злочинцем. Путін, певно, довго думав, як відповісти, і цього тижня не знайшов нічого кращого, як оголосити в розшук нинішнього президента України Зеленського, а також попереднього Порошенка. Ну, експерти кажуть, це вже якась криза жанру. А може лють? Вчора воїни 110-ї бригади завалили чергову російську сушку, збили Су-25, а перед тим дрони почали новий сезон полювання на російські нафтопереробні заводи. Познаки, звісно, це добре, але зло ми маємо побороти власними руками. Об'єкти для ударів дронів обираються ретельно. Приміром, Рязанський НПЗ – це джерело палива для авіабази Дягілево, де базуються авіазаправники і стратегічні бомбардувальники Ту-22М3. Деталі у Сергія Вєндіна. Нові удари по російських НПЗ. Чому Україна після місячної перерви відновила цю тактику? Ми по-справжньому намацали больову точку. Російська п'єса на дні. Чи дійсно окупантам не вистачає пального для фронту та цивільного життя? Видно ліміти на використання тих чи інших видів пального. Чого чекати далі? Росіяни передали свою, скажімо так, стурбованість. Факти тижня дізналися, коли ударні українські санкції завдадуть непоправної шкоди агресору. Рязань, Воронеж, Краснодарський край. Ах, я в шокі. Вот война, чудес.
У Росії знову палають нафтопереробні заводи. Лише за останній тиждень горіли 3 підприємства. Росіяни викладають відео, де спочатку чути звук безпілотників, а потім вибухи. Картина стара, але цілі всередині заводів не очевидні. Наші безпілотні системи б'ють по так званих атмосферно-вакуумних трубах. Чому? Це така установка, вона десь у висоту має 15-20 метрів плюс-мінус, в залежності від калібру, де відбувається первинна переробка нафти. Виробляти таких труб не може Російська Федерація. Взагалі, навіть Радянський Союз виробляв їх в дуже обмеженій кількості. Таким чином, протягом лютого-березня українські безпілотники вивели з ладу 11 російських НПЗ, що належать олігархам із найближчого оточення Путіна. Шкоди ворогу ми завдали на сотні мільйонів доларів. Тільки прямих витрат на поновлення обладнання нафтопереробних заводів. І це не просто слова, статистика – річ вперта. Останні місяці у Росії фіксують спад виробництва палива. Якщо наприкінці лютого російські НПЗ виробляли близько 900 тисяч тонн на тиждень, то в останній тиждень квітня вже не дотягували до 800 тисяч. Ми зачепили у межах до 15% їхньої нафтопереробної галузі. В них є до 30 заводів великого калібру і десь до 50 менших. Але це дуже правильний напрямок. Бо якщо американці рефлексують і кажуть «не бийте», то це означає, що ми по-справжньому намацали больову точку. Але якщо це так дієво, чому Україна взяла паузу на місяць? Розкриємо карти пізніше, а поки більш детально розберемо, скільки ж втратила Росія. Нам тут дрончик прилетів. І не один. Минулого тижня українські дрони завдали повторних ударів по трьом російським НПЗ, зокрема Рязанському. От сюди ударили перший раз, от сюди другий раз. От видно плем'я. Рязанському НПЗ, який є на них найбільше, він за до року часу може пропускати пропускна спроможність у межах від 15 до 18 мільйонів тонн нафти на рік. Це неймовірно багато. Рязанський НПЗ був лідером серед експортерів нафтопродуктів. Серія успішних атак по цьому заводу та інших підприємствах галузі змусила Кремль переорієнтувати виробництво на внутрішній ринок. От і до Рязанського заводу добрались. Дуже впав експорт. Те, про що вони не говорять. А експорт – це основне джерело заробітку для російського бюджету. Експорт нафтопродуктів сам. Ось він знизився на 26% у квітні. Це дуже суттєво. З березня росіяни зовсім перестали продавати за кордон бензин та водночас почали шукати пальне в сусідів. Чому? Як одну з причин наші експерти вказують на невпевненість росіян у власній протиповітряній обороні та загрозі продовження ударів по НПЗ. Про це говорить сьогодні весь світ насправді. Ми показали, що можемо залітати там майже на 1000 кілометрів, можемо вражати цілі досить точно, да, і в принципі розбили міф про, ну, черговий міф про там захист російського неба і його там, в принципі, як показала практика, то це такий прохідний двір. Тому зараз Кремль працює на випередження. Будь-яка держава, котра дбає про свою паливну безпеку, намагається накопичувати запаси. І поки що резервуари для цих запасів у них є. У них є десятки тисяч цистерн, де може зберігатися паливно, маю на увазі залізничну компоненту. На допомогу вже прийшли країни колишнього СРСР. Ворог заздалегідь та завчасно забронював певні обсяги пального на території Республіки Білорусь та Республіки Казахстан. Та навіщо росіянам стільки палива? Кожний влучний удар українського дрону по об'єктах нафтопереробної промисловості зменшує кількість бензину та дизелю, які там виробляють. Тому споживачам доводиться економити. В деяких частинах та підрозділах російської армії, які діють на півдні України, вже введено ліміти на використання тих чи інших видів пального. Військова техніка дуже ненажерлива. Один танк Т-90 з'їдає за добу у межах до тонни пального. Якщо ми розуміємо, що по лінії боєзіткнення є в межах 3000 танків, отже це 3000 тонн пального на добу, плюс 100 кілограмів мастила на одну машину. То чому ж тоді в ударах по російських НПЗ була пауза у 25 днів? Одна з версій – шантаж з боку Кремля. Росіяни передали свою, скажімо так, стурбованість по своїм каналам, де сказали вже, що ми там зробимо те, те і те, якщо ви не надавите на українців, щоб вони це припинили.
Як це потім воно пішло, хто це вже озвучив, це інша ситуація. Але це саме говорить про те, що їм больно. Про те, що вони дійсно бояться цього. Що це дійсно дуже тонке місце. Та, як бачимо, застереження не подіяли. Тож є інша версія. Треба було накопичити відповідні ресурси, адже ми використовували зброю виключно національного виробника, тобто те, що виготовляють український оборонно-промисловий комплекс, саме ці вироби відправляються у бік ворожих нафтопереробних заводів. Чи продовжаться атаки по російських НПЗ? Наразі говорити про серйозну кризу у паливному секторі Росії не варто. Він ще має чималий запас міцності. Утім, все тільки починається, кажуть наші експерти. Паливна війна на старті. Вона займе якийсь час. Не може бути все дуже швидко. Дійсно, зумівши підірвати саме цю галузь, ми можемо завдати Росії непоправної економічної шкоди, котра може обрушити всю їхню економіку. Але є нюанс, ще раз повторю. Коефіцієнт нищення цих установок треба піднімати на 30-40-50%. Тільки тоді їм буде по-справжньому боляче. Та задля досягнення таких результатів нашій країні потрібно масштабувати виробництво безпілотників та постійно їх вдосконалювати, щоб обходити ворожу ППО та станції РЕБ. Також у пригоді стануть і далекобійні ракети від наших партнерів та схвалення їхнього застосування по території Росії. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV і «Єдині новини». Великдень – це важливий час для допомоги ближнім. Сьогодні ми збираємо кошти на FPV-дрони для тих, хто зустрічає цей день в окопах. Ось ви їх бачите. Бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Мета – 500 тисяч гривень, і я впевнена, що разом ми зможемо. На ваших екранах QR-код, який веде на офіційний благодійний рахунок бригади. Я свій внесок вже зробила, бо кожна гривня наближає нашу перемогу. Боже, бережи короля! Велика Британія цього тижня ухвалила епохальне для нас рішення, дозволивши Україні бити по території Росії британською зброєю. Довгих 2 роки для наших союзників це була дуже жирна червона лінія. І ось тепер це табу зняли. А зараз уявіть перспективи. Бо серед британської зброї є ось ця, уже знайома кожному українцю, квадратна ракета Storm Shadow, яка летить на понад 250 кілометрів і має заряд в 0,5 тонни. Це вам уже не повільний безпілотник з кількома десятками кілограмів вибухівки. Це вже як бабахне, так бабахне. Зона ураження жовтим кольором, окрім тимчасово окупованих територій, довга рука України зможе дотягнутися до Брянська, Орла, Воронежа, а також Ростова. А якщо британці розщедряться і дадуть ракету з дальністю 500 кілометрів, то й до Москви. Історичну новину у Києві оголосив особисто очільник британського МЗС Девід Кемерон. Під час зустрічі з Володимиром Зеленським він також пообіцяв, що Велика Британія щороку надаватиме Україні військову допомогу у 3 мільярди фунтів стерлінгів. Стільки, скільки буде потрібно. Також Кемерон офіційно розпочав переговори про підписання нової угоди між нашими країнами, яка розрахована, тільки не падайте, на 100 років. Тобто британці впевнені, що Україна вистоїть і переможе в цій війні. Ми теж у це віримо, попри складну ситуацію на фронті та постійні обстріли наших міст російськими терористами. Цього тижня Росія кілька днів поспіль накривала балістикою Одесу. Експерти кажуть, що одна з цілей агресора – зламати дух одеситів. Ну, це теж саме, що взяти Київ за 3 дні зі сфери фантастики. Як легендарний одеський гумор допомагає одеситам триматися під час війни? Наша Любов Кукла поїхала в місто біля Чорного моря, побувала у знайомих кожному українцю місцях і поговорила з відомими одеситами. Під звуки сирен та балістичних ракет. Як в умовах війни живе столиця українського гумору? Продається кімната в комунальній квартирі. І головне – не шахідна сторона. Як незламний одеський характер протистоїть терору Кремля? Знаєш, краще підібатися і померти від інфаркту. Та чому Росія ніколи не зламає дух місцевого привозу? Дівчатки, все у нас добре, тривога йде. Унікальні одеські рецепти для перемоги у війні.
початку Великої війни українська Одеса стала ледь не основною ціллю Путіна. І захопити її, вважаючи місто споконвічно російським, у Кремлі сподівались практично без бою. Російські окупанти, вони дійсно розраховували на те, що в них так звана їх спеціальна військова операція, вона буде проходити дуже швидко. І Одеса, в принципі, південь, це не буде великою проблемою. Та сталося не так, як гадалося. Висадити десант на Одеському узбережжі росіяни так і не змогли, як і відвоювати Чорне море. Одеса працює. Єдине, що залишається окупантам – цинічно бити по цивільних. Російське командування зараз має за мету залякування населення. Терор чи і залякування. Гатять шахедами та ракетами. Лише за останній тиждень двічі вдарили Іскандером. Поцілили у так званий замок Ківалова, колишнього соратника Януковича. Тоді загинуло 5 людей. Знищили депо нової пошти. Та попри все, місто продовжує жити і навіть готується до курортного сезону. Тож, яка вона, Одеса, в умовах війни? У місті працює все – театри, магазини, кафе, ресторани. Люди, незважаючи на війну, приходять, люди приходять в гарному настрої, люди приходять сюди за доброю, смачною їдою. Тому Одеса живе. Вночі ми сидимо в бомбосховищі, а ранком ми вже в 7-й годині зустрічаємо наших гостей. І якщо на початку війни переважна більшість одеситів залишила місто, то нині на вулицях повно і місцевих, і туристів. Ні, про війну тут в жодному разі не забули. Просто... Ми про це не говоримо, ми відвлікаємося, ми ходимо в кафе, ми живемо своєю життям. Хочеться трошки розважитися, трошки розгрузитися. А як по-другому? Вон ми, одесити такі. Щоправда, постійні обстріли наклали відповідний відбиток на так звану головну зброю одеситів – гумор. Якоє щастя! Якоє щастя, Маня! Так що такое щастя? Какое щастя, що во время воздушної тривоги перестають работати этот ночной клуб в Аркадії. Тривога по-одеськи – назва вистави, яка зібрала повну залу, говорить сама за себе. Жарти тут теж відповідні. Міша, знаєш, краще підірватися і померти від інфаркту чи, не дай Бог, від інсульту. Ти маєш в виду, що дешевле. У головній ролі – неперевершений артист і гуморист Олег Філімонов. Опісля прем'єри – ексклюзивне інтерв'ю для «Фактів тижня». Гуморист зізнається, хоч сам постійно жартує про незламність одеситів, до обстрілів ставиться досить серйозно. Збудував навіть власне бомбосховище. Спасибі, Василюбля. Мерсі, Бен. От тут у мене Wi-Fi, все як положено. От таке от. Воно дійсно, воно зроблено по ізраїльській технології. Та хай там як, а головною і зброєю, і бронею одеситів від російського зла вважає все ж гумор. Одесити спасаються від цього своїм відношенням до життя, от юмором. Ми іронізуємо над тим, що відбувається от сьогодні. Філімонов каже, насправді одесити нічого смішного спеціально не вигадують. Усі жарти з життям. І згадує про оголошення, на яке нещодавно натрапив. Продается комната в коммунальной квартире. 8 очень добрых соседей. 8 добрых соседей. Прекрасная кухонька на 4 газовых плиты. Отдельный туалет в коридоре. И главное, не шахедная сторона. Это гениально. Вот я считаю, что это настоящее объявление. Настоящее объявление. Аби не зійти з розуму, каже, місцеві постійно жартують про недолугість росіян. От русські стрільнули і попали в общественний туалет на пляжі. І ми по поводу того, як ракета, на що ракета летіла, розумієте, як вона орієнтувалась в пространстві.
Або ж висміюють, як нестерпно виє сирена. Коли дирижер говорить, що сирена по-дурацьки звучить, вона вчора була в сі бемоль мажорі, а сьогодні в ре мінорі. Що це таке? Я не можу зорієнтуватися. А ще сміються над собою. В це время, коли тривога, треба срочно біжати на привоз. Чому? Там одразу все дешевіє. Во время тривоги можна все покупати дешевше. Що ж, прямо зараз і перевіримо. Найвідоміший одеський ринок – Привоз. Як жартують про нього місцеві, тут можна купити все. І ще трохи. Я тут, щоправда, востаннє була ще до початку вторгнення. То як нині там усе? Зараз подивимося. Отже, як бачите, тут повний аншлаг. Здається, все як до війни. Та я, щоб знала, що ви прийшли, губи накрасила. Я розтірялась. Добрий день. Жартують, торгуються. Давайте півкола. Півкола. Так, книжка буде чи не буде? Буде, я вже домовився. Буде, обов'язково буде. А коли тривога починається, сирена виє, є знижки чи немає? Наоборот, накидаємо трішечки. Тому що магазини всі закриті, а всі до нас йдуть. І ми все продаємо. Ага, тобто ви маєте з цього... Да, маємо. Коли сирена, скидки, я таке ще не чула. Коли він тут був? Одесіт наш, а Привоз забувся. Хай приходимо і нагадаємо йому геть все, що треба і не треба. Отже, Привоз живе своїм життям і на тривоги практично не реагує, за винятком балістичних ракетних атак. Якщо літить балістика, розстраюються. Якщо шахеди, то таке. Не сильно, в основному дулі крутять. Ой, сонечко, ці обстріли, ви знаєте, ми вже привикли. Дівчатки, все у нас добре, тривога війде. Та йдемо далі. Власне, і славнозвісний Ланжерон – один із центральних пляжів Одеси. Хоч сезон ще не розпочався, та відвідувачів уже вистачає. Тут переважно рибалки та поціновувачі гарної засмаги. А ви куди? На море, як туди? А? На пляж. Як бути в Одесі і не відвідати пляж? І хоча офіційно місцева влада безпечні пляжі ще не відкрила, охочих пірнути у море вже чимало. Я думала, менше буде. Пішла, як купаєш, а ви присмотрите. Ніхто не ганяє, нікого немає. І дуже комфортно, дуже класно. Отже, така вона. Одеса під час війни красива і незламна, а головне – жива. Місто, де попри постійні тривоги і обстріли, продовжують лікувати гумором. От шутіть тяжело, но сміятися треба. Це лікарство. Это точно лекарство. Да, очень тяжело, очень плохо, война, гибнут люди, все понятно. Надо помогать, надо делать все от нас зависящее для того, чтобы помочь ребятам, которые на фронте. Но нельзя прекращать жить. Любов Кукла, Факти тижня, ICTV, Єдині новини. Закінчити війну миром на умовах України. Цього тижня головна політична новина – це оголошення дати глобального мирного саміту у Швейцарії 15-16 червня. Це означає, що високі учасники, лідери країн нарешті узгодили і підтвердили свою участь. Ну, тут варто акцентувати, що запрошення надіслані у 160 країн світу і приїде під сотню лідерів. Таку інформацію має поважне видання Bloomberg. Звісно, ключове питання – чи побачимо ми на саміті Китай. Ну, бо поява Сі означала би, що Путіну капут. Ну, втім, навіть і без Китаю цей саміт матиме величезне значення. Ну, інакше б Росія, яку, звісно, не запрошують, не реагувала, бо так агресивно-критично. Та Росія сама постійно вкидає якісь мирні плани, які, правда, випливають під прапорами інших країн. Ми бачимо то бразильську версію, то стамбульську. То Трамп за 24 години обіцяє все завершити. І все це дивовижним чином в інтересах Росії. Тому мета саміту – домогтися, аби світ взяв за основу лише один можливий мирний план – український. Формула Зеленського. Амбітно, фактично вона означає капітуляцію Росії. І це не дивно, бо план був озвучений свого часу відразу після звільнення Херсона. Наразі він, очевидно, буде коригуватися на глобальному мирному саміті, бо ситуація на полі бою реально інша, а це ключова база для переговорів.
Так, і піврічна затримка американської допомоги дозволила Путіну знову увірувати у Київ за 3 дні. І ми бачимо, який безліміт на людей і техніку дали російським генералам. Але все-таки масштабного прориву фронту росіяни не змогли добитися. За ці місяці ми це бачимо. Утім, повзуть вони дійсно як таргани постійно на різних ділянках фронту. Активізувалося знову розмови про наміри окупантів піти на Харків, ну або Суми. Ну, ти знаєш, експерти все-таки вважають, що швидше за все це буде у формі масованих диверсійних груп, аби гойдати ситуацію і змусити Україну перекидати війська від Часового Яру. А от там реальна бійня. Куди розвернеться ситуація після очеретиного і як це вплине на той же Харків та Суми? Найпекельніший донецький напрямок розібрав Павло Васильєв. Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Куди поверне ворог після очеретиного? Чи вдасться взяти Часів Яр у Лищата? Зараз вони підійшли досить близько. 1000 голок замість однієї. Навіщо росіяни змінили тактику? Хто швидше, той і може перемогти. Де вже стратегічно помилились? І що далі? Факти тижня розбирали можливі сценарії. Щоденні удари авіабомбами. Окупаційні війська буквально стирають з лиця землі ще одне місто на Донеччині – Часів Яр. Ось як воно виглядає зараз. Росіяни прагнуть щодуху захопити це місто до скрепоносної дати – 9 травня. Часів Яр лежить на схід від окупованого Бахмуту. Від нього по прямій до наступного великого населеного пункту Костянтинівки трохи більше 10 кілометрів. Південніше – звільнені Кліщіївка і Андріївка, які прикривають місто з флангу. Ситуація вкрай напружена, розповідає політолог, а нині військовослужбовець Кирило Сазонов, який воює якраз біля Часового Яру. Окупанти впритул наблизилися до міста. Тривають бої насправді найзапекліші на районі, який називається Канал. Це східний район міста. На жаль, ворог пробує вже декілька днів обійти Часів Яр. Вони намагаються оточити місто, взяти в таки Лищата його з півночі та з півдня. На південь від Часового Яру селище Очеретине, за яке продовжують точитися бої. За останні тижні окупанти на цьому напрямку спромоглися вклинитися в нашу оборону. Там то ворог теж тисне дуже сильно на наших хлопців там і погрожує вже нам з флангу. Це не дуже приємні новини, ми їх відслідковуємо. Але яка кінцева мета всіх цих ворожих маневрів? Давайте розбиратися. Ворог змінив тактику. 1000 голок, тобто дрібних наступів замість одного. Те, що російська армія хоче захопити всю Донецьку область, в Кремлі заявляли багато разів. Але російським генералам одним лише очеретиним це завдання не виконати. Тож окупаційні війська будуть рухатися далі. Один з ймовірних напрямків до траси між Покровськом і Костянтинівкою. Це приблизно 10 кілометрів від того місця, де вони знаходяться. Але чим далі вглиб, тим більше ризик отримати флангові контрудари. Зараз все виглядає так, що росіяни формують собі плацдарми для подальшого наступу. Про це я говорю з воєнним експертом Олексієм Гетьманом. Але який же саме план ворог тримає в голові? Куди вони прагнуть добратися? Вони прагнуть добратися до Костянтинівки і Краматорська. Вони хочуть контролювати цю трасу. Вони, бачите, тут, де Нью-Йорк, Нью-Йорк є в Україні, таке місто, але там побудовані серйозні фортифікації, так просто його взяти вкрай важко. Костянтинівка, скоріше за все, має стати кінцевою метою наступу двох ворожих угрупувань з боку Очеретиного і Часового Яру. Чому їм це важливо? Вони намагаються погіршити нам логістику. Те, що ми бачимо по Часовому Яру, по Очеретне, це не суттєве просування з точки зору стратегії. Але чи реальні такі плани? Про це далі. А ну тікай, пішов.
На цих кадрах – звільнення Кліщіївки за 6 кілометрів від Часового Яру. Поки це село за нами, штурм міста – дуже ризикована операція, бо є реальна загроза отримати контрудар у фланг. Дуже важливий. Звісно, там хлопці 92-ї тримаються і вибивали ворога з його позицій. Вже це дуже важливо, це опора, це наш фланг, це наш південний фланг, від нього багато що залежить. І для ворога теж, його Кліщівка з Андріївкою просто дуже-дуже непокоїть. Другий фактор оборони маневром. В сучасній війні наявність фортифікації і можливість швидко переміщатися не менш важливі, ніж кількість солдат або танків. І тут перевага на нашому боці. Фортифікації, причому в декілька ліній. Десь ворог посилився, ми з іншого напрямку зняли, швидко це треба зробити. Тут хто швидше, тот і може перемогти. Тому чи вдасться їм просунутись десь? Суттєво, я думаю, що не вдасться. І ще одна важлива деталь. Росіяни, ймовірно, самі себе загнали в пастку, повіривши, що Захід начебто втомився допомагати Україні. Відповідно, і спалювали в атаках більше сил, ніж могли собі дозволити. Але вже зараз ресурс вичерпується. Російське командування задіює ті з'єднання, які мали б розвивати успіх у випадку прориву нашої оборони. А темпи ворожого наступу, як визначають західні аналітики, уповільнюються. Плюс так зване вікно можливостей для ворога зачиняється. Перші партії зброї і боєприпасів від союзників вже їдуть на фронт до наших оборонців. А відповідно, як саме будуть розвиватися події в Донецькій області, залежатиме від логістики. Це якраз такий випадок, коли вона вирішує майже все. Павло Васильєв, «Факти тижня», ICTV. Єдині новини. Обов'язково підписуйтеся на наш YouTube-канал «Факти тижня». Тут багато цікавого. Зима будет большая. Пам'ятаєте цей ролик? «Газпром» напередодні зими 22-23 років лякає Європу, що та замерзне без російського газу. До речі, лякають чомусь апокаліптичними кадрами з Красноярську. Ну і, як кажуть, доспівалися, бажали мінусової погоди європейцям, а пішли в мінус самі. Цього тижня «Газпром» оприлюднив свою фінансову звітність за 2023 рік, а прибутків там немає, лише збитки майже 7 мільярдів доларів. Це історичне досягнення команди Путіна, бо востаннє таке було ще при Єльцині, так що працюють санкції. А от інша російська компанія, навпаки, переживає ледве не другу молодість. Її продажі в квітні стали найрекорднішими за останні 12 років. І, як не дивно, це той випадок, коли ми, українці, маємо побажати їм не зупинятися, бо мова про «АвтоВАЗ», виробника тієї самої «Лади Каліни», яку зазвичай купують на гробові родичі загиблих агресорів. Зв'язок прямий, більше «Калін», менше окупантів. Я не здивуюся, якщо керівництво «АвтоВАЗу» з вдячністю тихцем донатить ЗСУ. Ми теж закликаємо вас це зробити, задонатити 128-й окремій гірсько-штурмовій закарпатській бригаді. «Факти тижня» допомагають воїнам зібрати 500 тисяч гривень на FPV-дрони. QR-код на вашому екрані, там всі реквізити. Будь ласка, долучайтеся. А також купуйте українське. Підтримаєте наших виробників у ці скрутні часи і отримаєте за це реальні гроші. Бо влітку має запрацювати спеціальна урядова програма. Якщо в магазині ви придбаєте наше, на картку вам повернеться певна сума. Скільки? За які товари буде кешбек? Одним словом, як все працюватиме? Розбиралася Алла Чиж. Купиш українське, держава поверне гроші. Це ідея цікава, це заощадження. Який відсоток від покупки піде нам в кишеню? Кешбек має сенс лише тоді, коли він буде тотальним. Як це працюватиме? Треба буде додати в дію одну зі своїх банківських карток чи порушить банківську таємницю? Банк знає про вас усе. І які суми можна буде заощадити на покупках? Програма «Купуй українське» виходить на фінішну пряму. Її мають запровадити вже цього літа.
Держава повертатиме частину грошей, сплачених за українські товари. Так, стимулюватиме споживання вітчизняного. Але цікаво, за що саме платитиме кешбек, в якому розмірі, на що його можна буде витратити, а також чи стягуватимуть із цих сум податки. Замить, все це ми розберемо разом із фахівцями. А поки що думають про таку ініціативу самі покупці. Хоче запровадити кешбек за купівлю українського. Тобто, якщо ви обираєте український товар, то вам на карту повернеться там 5 або 10%. Я підтримую. Як вам така ідея? Огонь, ідея супер. Ідея цікава, це заощадження, ну, кешбеки ми любимо. Ви готові за отаку, за такий стимул, за таку підтримку обирати саме українське? Так, звісно, готова. Угу. І розкажіть, що здебільшого зараз купуєте в плані виробника? Ви дивитесь на етикетку? Ні, не дивлюся. Але за кешбек готові? За кешбек готова, так, звісно. Чи вдасться президенту і уряду такий спосіб прищепити нам звичку купувати українське, звісно, залежить від того, які товари візьмуть участь у програмі і з якими цінниками. Наші ж українці люди надзвичайно прагматичні. І той товар, який буде йти по кешбеку, він в будь-якому випадку має бути належної якості. Якщо пропозиція товарів, які будуть підпадати під кешбек, буде, по-перше, достатньо широкою, і вона буде по якості не гірша, ніж ті товари, які будуть конкурувати на полицях. Загалом йдеться про харчові продукти, за попередньою інформацією також будматеріали, побутову хімію, одяг, взуття. Кешбек має сенс лише тоді, коли він буде тотальним, коли він буде стосуватися великої групи продуктів, тоді він матиме сенс і вплив на розвиток бізнесу. Коли ж буде він знов секторальним, чи будуть визначені лише окремі групи товарів, це в цілому призведе до дискреції, до галузевого диспаритету, коли виявиться, що одні галузі розвиватимуться інтенсивніше за інші. Вас, наприклад, особисто це спонукатиме купувати українське? Так, в принципі, я стараюсь обирати українське. А яка би сума кешбеку для вас була б стимулом? В принципі, це особливо не має значення для мене. Якщо товар якісний, то я завжди куплю українське. Але для більшості з нас сума таки має значення. Як гадаєте, яким буде відсоток компенсації? До цієї теми незабаром повернемося. А поки ще кілька деталей про вимоги до товарів. Головне питання, яку продукцію вважатимуть українською. Наприклад, якщо цей рис імпортують із Азії, а фасують у нас, це український продукт чи ні? Очевидно, що ні. Але в уряді кажуть, навіть якщо товар лише фасується, тут вже є якісь виробничі потужності і додана вартість. Тож, головний маркер товарів – наш штрих-код 482. Це чи не найбільш суперечливий пункт? Експерти кажуть, що така частка українськості у товарах замала. Водночас це також український бізнес, який сплачує податки і потребує підтримки. Сподіваюся, що не потраплять в такі категорії товарів ці товари, які просто перепаковуються, що суттєва частина виробничого процесу має стосуватися саме України. Що значить власна продукція? Якщо локалізація 5%, то давайте ми згадаємо, як визначалася локалізація в машинобудуванні. 35-40%. Як можна буде повернути частину сплаченого і за яким ланцюжком пройдуть наші гроші? Головних учасників в цьому процесі буде 5. Продавці, тобто магазини, виробники, Дія, куди ж без неї, Монобанк та ми з вами – покупці. Аби стати учасником цієї програми, треба буде додати в Дію одну зі своїх банківських карток і надати державі дозвіл на перевірку всіх транзакцій. Після придбання товару магазин передасть фіскальні чеки із даними про штрих-коди у Дію. Там виявлять покупки, за які належить виплатити кешбек. Ідентифікують покупця, підтвердять факт оплати і нарахують компенсацію на спеціальну віртуальну карту на зразок єПідтримки. Чи не занадто складно? Це є оптимальним рішенням. І лякатися, що пенсіонери, нецифрові люди матимуть складності з тим, щоб отримати таку віртуальну додаткову картку, я б на це не орієнтувався. Дуже швидко вони опанували використання складних програм лояльності і бонусних програм. А ще лякає фраза «надати державі дозвіл на перевірку транзакцій». Вже виникли перестороги, що у такий спосіб уряд збільшить контроль за нашими грошима.
Водночас на запит податкової банки і зараз можуть надавати таку інформацію про рахунки клієнтів. Банк знає про вас усе. Ключовим питанням залишається розмір кешбеку – 5 чи 10%. В уряді остаточно не визначилися. Експерти кажуть, насправді все залежатиме від джерел фінансування. Тут є три варіанти. Коли гроші на кешбек будуть надходити з державного бюджету, цей варіант може призвести до розгортання інфляції. Другий варіант, чи погодяться наші міжнародні партнери фінансувати таку програму, бо вона точно не в їхніх інтересах. В їхніх інтересах розвивати імпорт в Україні. Ну і третій варіант, це коли сам український бізнес стимулюватиме такій програмі українських споживачів. Якщо бізнес і долучиться до програми, йтиметься про кешбеку 2-3%. Не більше, вважає економіст Андрій Длігач. Можливо, з'явиться якийсь комбінований варіант на кшталт знижка від виробника плюс компенсація від держави. Та поки це лише версія. Загалом на кешбек за українське уряду потрібно знайти від 20 до 25 мільярдів гривень. І це тільки до кінця цього року. А ось чи можна буде витратити ці гроші на будь-що – велике питання. Ідеологи програми хотіли, аби за бонуси українці знову-таки купували тільки наше. Але організувати це складно. План Б – дозволити витрачати кешбек на послуги, як то комуналка чи проїзд у громадському транспорті. І остання інтрига – чи стягуватимуть з такого прибутку податок у майже 20%, як роблять це зараз із кешбеком від банків. Ймовірно, уряд спробує через парламент скасувати, чи принаймні зменшити збори. Тоді тільки на продуктових закупках родина зможе заощадити кілька сотень на тиждень. Але чи ж факти тижня, ICTV – єдині новини. Тим часом увага знову повертається до Китаю, адже його роль у нашій війні важко переоцінити. Путін оголосив, що їде в Пекін. Мчить відразу після своєї псевдоінаугурації, яка запланована на 7 травня. Хоче засвідчити Сі важливість партнерства. От тільки Китай продовжує гру і вашим, і нашим. І перед зустрічю з Путіним Сі Цзіньпін розпочинає турне до Європи. Уперше. Найбільше уваги прикуто до його зустрічі із Макроном. Аналітики пишуть, що Сі буде спокушати французького президента економічними плюшками, аби той закрив очі на китайську допомогу Росії. Але навряд чи Макрон на це поведеться. Не менш цікавими можуть бути наслідки і візитів до Угорщини та Сербії. На перший погляд, все очікувано. Це проросійські країни, ну куди ж іще їхати Сі? Але хитрість в тому, що китайський лідер може налагодити стосунки напряму і фактично усунути посередництво Росії. І Орбан, і Вучич потрібні Пекіну, або впливати на рішення ЄС із середини, а Кремль лишається в стороні. Це може стати ножем в спину для Путіна, адже Сербія – його стратегічна тема, точніше, конфлікт навколо Косово, яким російський цар постійно маніпулює, виправдовуючи окупацію українських земель. У такі гасла закидає Кремль – Косово – це Сербія, а Крим – це Росія. Вам все зрозуміло? Для чого шириться ця брехня? І чому Косово аж ніяк не схоже на український Донбас? Ексклюзивний репортаж з Балкан Артема Кулі. Порохова діжка в центрі Європи. Ось тут на півночі Косово дуже знайомий всім українцям символ, надпис «Росія». Як Кремль розпалює нову війну на Балканах. Путін щодня говорить про Україну, але раз на тиждень він говорить про Косово. Чи повторить Москва і тут кримський сценарій? Вони є загонами зелених чоловічків, яких підтримує сербський уряд. І до чого тут війна в Україні? Ексклюзив фактів тижня із Західних Балкан. Косово. Частина колишньої Югославії. Не всіма визнана. Про цей регіон на Західних Балканах доволі часто згадують у Кремлі, коли намагаються виправдати агресію проти України. І саме тут Путін намагається розширити свій російський вплив та вслід за нашою країною може відкрити навіть ще один фронт. Навіщо? Давайте розбиратись.
Величезний український прапор із надписом «Вільна Україна» – це перше, що кидається в очі у центрі Приштини, столиці частково визнаного Косова. Такий самий прапор висить у кабінеті міністерки закордонних справ. І це й не дивно, бо Косово має досить схожу з Україною історію боротьби за свою незалежність. Люди тут не тільки розуміють, що відбувається в Україні, але більшість із нас пережили те саме. І ми добре знаємо, як працює Росія, тому що у нас є інший сусід – Сербія, яка є копі-пейст-версія Росії. Попри поразку у югославських війнах 90-х, Сербія досі вважає Косово своєю територією. Хоча 94% населення регіону – етнічні албанці і лише близько 2% – серби. У Косово нині перебуває більше 4000 миротворців НАТО, адже напруга у цьому регіоні зберігається постійно, і точково, час від часу, виникають нові спалахи. Зокрема, на півночі, поблизу кордону між Косово та Сербією. Це дуже мальовничий регіон гірській місцевості і водночас одна з гарячих точок. Це селище Банська на півночі Косова. Звідси до кордону з Сербією близько 15 кілометрів. І саме тут, у вересні минулого року, сталася подія, яка ледь не спричинила нову війну на Балканах. Це сталося ось на цьому мосту, який, до речі, розташований неподалік від православного монастиря. Кілька десятків озброєних людей перекрили в'їзд у село, яке, до речі, населено переважно сербами, і відкрили вогонь у бік правоохоронців. Один з поліцейських тоді загинув. Він той, хто був безпосереднім учасником тих подій. Ветон Ельшані, керівник поліцейського відділку, згадує, все тоді розгорталося доволі швидко. Один з нападників натискає на акумулятор чи щось таке, і він вибухає. Ми вважаємо, що це вбило мого поліцейського. Водночас невідомі снайпери зайняли позиції на вершині цієї гори. Тут був один снайпер, якого ми знешкодили, і був ще один з гвинтівкою 50-го калібру з того боку. Тому всі ці кущі були завалені зброєю. Позиція Косова – це була зорганізована провокація із тим, щоб звинуватити місцеву владу у вбивстві сербів. Але чий план виконували ці бойовики? У нас є кадри, на яких вони тренуються в офіційних казармах армії Сербії зі зброєю та бронетехнікою, що належить армії Сербії. Тож близько 100 бойовиків намагалися скопіювати сценарій Криму та Донбасу у 2014 році. Це спроба анексії частини території Республіки Косово. Якщо би цей план не вдалося зірвати, Сербія могла би стати на захист своїх етнічних співгромадян у Косовому. Нічого не нагадує? Там проживають російські люди. Вони оказались в опасності. Ми не можемо їх бросити. Після того, як Росія вийшла зі своїм руським міром, Сербія змінила свою термінологію. І вони називають це сербським світом, що означає сербський світ. Це кожен сантиметр, де живе хоча б один серб. І відмовлятися від своїх територіальних претензій вони не дуже поспішають. Навпаки, постійно про це намагаються нагадувати. Ось звичайний магазинчик. Ціни тут не у євро, як у Косово, а у сербських динарах. Але говорити про це, як і те, з ким би хотіли бути, місцеві не хочуть. Can we speak with you? No camera. No camera, окей. Хоча одну жіночку мені все ж вдається розговорити. Косово. Ви ще нам раді? Косово робить для нас більше. Ми живемо тут все життя і намагаємось ладнати з тими, хто думає інакше. Згадка про те, що ми з України, її підбадьорює. Україна, да. Наші браття. Хто насправді намагається розпалити тут війну, можна зрозуміти доволі швидко. Ось тут на півночі Косово дуже знайомий всім українцям символ, надпис «Росія». І цей надпис, який означає, коли сербська армія повернеться в Косово, вочевидь адресовано до сербів. Це результат роботи місцевої пропаганди, впевнені у цій редакції. Виконавча директорка медіахабу Джета Чхара веде нас офісом, в якому невпинно кипить робота.
Тут наші редактори працюють з програмою перевірки фактів, досліджуючи російську пропаганду у Західних Балканах. Як російська пропаганда поширюється у Сербії, Косово, Чорногорії та Боснії і Герцеговині. Ось мій колега тільки-но повернувся з 4 країн, де знімав програму про російську пропаганду. Вам не почулося, саме російська пропаганда. Російська пропаганда поширюється в Косово через сербські канали. У нас є сербські агентства, які сформувалися після російського вторгнення в Україну. І вони підтримуються в основному державними грошима в Сербії. І це теж схоже із Україною історія. Паралельно з інформаційною війною в регіоні, схоже, повним ходом ведеться підготовка і до реальної. Сусідня Сербія регулярно проводить військові навчання поблизу кордону, а на військових базах дислокується озброєння, придбане в тому числі і у Росії. Присутність Росії у Сербії також фізична. Вони знаходяться за 64 кілометри від нашого кордону. Один центр, який вони назвали російським гуманітарним центром, на нашу думку, займається розвідувальною діяльністю, проводить своєрідне навчання для екстрених служб. Цей центр, на нашу думку, також зіграв свою роль у підготовці атаки на північні муніципалітети. Але навіщо це Путіну, який і так з головою за груз у війні в Україні? Для того, щоб це зрозуміти, повернемось на 25 років назад. Війна на Балканах стала одним з найкривавіших епізодів у європейській історії. Тоді, у 90-х, вона забрала життя понад сотні тисяч людей – боснійців, хорватів, сербів і косівських албанців. Минуло стільки років, але і досі є страшні нагадування про ці події. Наприклад, ось цей будинок у косівському селищі Прекас. Будинок обстрілювали з кулеметів, мінометів, гармат та інших видів зброї. Вся ця стіна навколо будинку була зруйнована впродовж боїв. Саме тут поліцейський спецназ тодішньої Югославії знищив очільників армії спротиву Косова разом з їхніми родинами. Тоді загинули кілька десятків мирних жителів, зокрема жінки та діти. Як бачимо, будівлю вирішили зберегти абсолютно в такому ж стані, як вона була у 98-му році. На цьому тодішня Югославія не зупинилась. У Косовому почалися етнічні чистки, доки в ситуацію не втрутились бійці НАТО, розпочавши авіаційну військову кампанію проти режиму Слободана Мілошевича. Саме цей так званий косівський прецедент Путін використовує, аби виправдати вторгнення в Україну. Але він, як завжди, викривляє факти, бо військова операція НАТО тоді не мала на меті окупацію Югославії. Утім, те, що Путін знов про це згадує і намагається розкрутити балканський сценарій, має цілком стратегічні цілі. Фокус Путіна зосередився на Україні, але війною на Балканах він хоче послабити Захід. Путінська Росія зацікавлена в тому, щоб мати другу, третю, четверту гарячу точку, щоб Захід не зосереджувався на допомозі Україні. Яка ж в цьому вигода Сербії, яка, до речі, єдина в Європі не підтримала санкції проти РФ? Вони намагаються всидіти на двох стільцях, використовуючи Росію, щоб отримати фінансову підтримку від Європейського Союзу, і використовуючи Європейський Союз, щоб отримати військову підтримку від Росії. Але якщо їм доведеться обирати між двома, вони точно оберуть Росію. Чи піде Сербія відкритою війною на Косово? Навряд, бо в регіоні досі присутній контингент НАТО. Найімовірніше, аби загострити ситуацію, тут намагатимуться діяти приховано, влаштовувати провокації і надалі. І це теж відома російська тактика. Одна з речей, чого вони чекають, це те, як закінчить Росія в Україні.
Тож, у разі успіху Росії, вони продовжуватимуть створювати загрози для інших. Але якщо Росія зазнає поразки в Україні, ми побачимо, що вони швидше за все змінять курс свого політичного наративу. І ось чому ми вважаємо, що війна в Україні також є нашою війною. І саме тому Косово активно допомагає Україні, надсилає нам озброєння і техніку, аби сценарій на Західних Балканах ніколи не повторився. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». Виходить якось Путін на балкон у своєму палаці в Геленджику, дивиться в бінокль і бачить там Лукашенка в сімейках. У цьому жарті лише частина жарту, бо білоруський диктатор скоро стане сусідом російського. Як розкопали у своєму розслідуванні журналісти Белсат, для Лукашенка викупили майже 10 гектарів у Красній Поляні. Це фешенебельний курорт неподалік Сочі, і там будують йому резиденцію. Так ось виглядатиме головний будиночок, ну а ось на таких м'яких диванчиках Лукашенко зможе потеревенити зі своїми гостями, ну а також скупатися у власному басейні. На території майбутньої резиденції будуть віп-котеджі, готель, ресторанний комплекс і ще багато чого. Припускають, що білоруський диктатор будує цю хатинку в Росії на випадок пенсії чи втечі, а може він просто хоче бути ближче до Путіна? Впевнений, ми їх побачимо разом вже зовсім скоро, 9 травня. Путіну потрібні хоч якісь статусні гості на своєму шоу «Побідобєсі». З огляду, що минулорічне було дуже убогим, кремлівські пропагандисти цілий рік думали, чим здивувати росіян. І придумали, точніше вкрали ідею у українців. Але знову вийшло убого. Костянтин Павлов продовжить. Парад перемоги без перемоги. Танки «Абрамс» в Москві, але є нюанс. Як Кремль готується до «Побідобєсія»? Танки Т-34 на платформі йдуть поки. Та до чого готує самих росіян? Це буде грандіозна отечесна війна. А також чому ціла низка регіонів Росії відмовилася від свята? Якщо чесно, гробу їх віддали росіяни, розумієте? Підготовка до «Побідобєсія» у Росії на фінішній кривій. Напередодні у Москві навіть відкрили виставку західної техніки, яку російські окупанти начебто підбили в Україні і притягнули аж до своєї столиці. Але організаторам не подобається, що танки цілитимуть у росіян, тож стволи гармат пригнічують. Крепенькі! Вони їх примусово ламали, принижували, щоб башта була зламана, цю гідравлічну систему, гідравліку ламали, щоб він вигляд був більш таки принизлив в нього. «Побідобєсія» влаштовують на Поклонній горі. Черга поклонитися західним технологіям, як у перше московський «Макдональдс». Це дійство пропагандисти називають виставкою побореної західної техніки. І ідею, звісно, вкрали в українців. Як то кажуть, нуль днів, коли росіяни нічого не крали. Тоді на Хрещатику ми всьому світу продемонстрували, з чим саме руський мір прийшов в Україну. Я пам'ятаю, як верещали росіянські пропагандисти, що це накачка ненависті, що це ужас-кукужас. І тепер вони це спокійнісінько собі роблять. Глядачів російського телевізора вражатимуть статистикою підбитих американських танків. За даними «Нью-Йорк Таймс», таких «Абрамсів» аж 5. В результаті «Абрамс» був унічтожен, як і його репутація. Ну, порадуються вони, так? Да? Все, через минуту, дві-три, це вже забудеться, розумієте? Ну, через день, хорошо. Прийде 10 мая, ну, пойдуть новини з фронту. А поки на Поклонній горі продовжуються ритуальні танці навколо знищеної західної техніки, на вулицю Тверську з'їжджається російська для параду «Побідобєсія». Але де ж тут розпіарені Т-90, які пропагандисти називали винищувачами «Абрамсів» та «Леопардів»? Відповідь на це питання дає наша розвідка. Росія вже втратила в Україні більше 500 танків Т-90. У 100 разів більше, ніж ми, абрамсів. Тож це буде найбідніший парад за весь час його проведення. От що було, то і погнали. Бо все інше або вже тут, або тут закінчилося, або готується до відправки сюди. Самохідна артилерія на парад і взагалі не дійшла.
бежали, как могли. Ярси, С-400, тигри та іскандери – все це ми вже бачили на Красній площі у 23-му році. І в такій же кількості. А от танків, обіцяють, буде в три рази більше, ніж минулого року. Тобто не один, а три. Знаменитые танки Т-34 на платформі йдуть поки, но вони будуть йти своїм ходом. Але все це відбуватиметься в Москві. А що ж в інших регіонах? Майже першим від традиційного морського параду відмовився Севастополь. І це логічно, якщо подивитись це відео 2014 року, на якому так званий президент РФ прямує до крейсера «Москва». Президент Російської Федерації нападається замикаючого парадну лінію флагману Чорноморського флоту гвардійського ракетного крейсеру «Москва». І Севастополь далеко не єдиний, хто з міркувань безпеки відмовився від параду. І ви здивуєтесь, за яким принципом був складений цей список російських міст-відмовників. Але про це трохи згодом. Поки інше питання. Чому вже не вперше у Кремлі скасували проведення головного атрибуту Побєдобєсія, так званого маршу безсмертного полку? Нагадаю, це коли фото ветеранів чіпляють на палку і носяться з ними. Хто по землі, хто по воді. Безсмертний полк Росії! Ура! Причини, як мінімум, дві, кажуть наші експерти. Перша – банальна економія. І на свята грошей не залишається. Простіше сказати, все, ми заходи безпеки, ми зупиняємо, а насправді грошей немає. Інша причина – страх. Адже серед старих чорно-білих фото росіяни побачать свіжих кольорових двохсотих. Люди побачать, що на фотографіях вже не дідусі і бабусі Другої світової, а молодь і люди середнього віку. І, можливо, їм це не потрібно, їхній пропаганді це буде суперечити. Тож пропагандистам доводиться знов підвищувати градус напруги. Спочатку вони боролися з фашизмом, потім з трансгендерами. Тепер їм треба денацифікувати всі країни НАТО. Францію, як ядерну державу, придеться мгновенно розоружити. Британські острова просто уйдуть під воду. Поки пропагандист Кисельов намагається потопити Велику Британію, росіяни, що приперлися в Україну, випрошують хоч щось для боротьби з дронами. Помогіть нам з помповими ружами, гладкоствольні дробовики, пойде любое говно. Але цього прохача росіянам не покажуть. Там інша тема, що має мобілізувати на фронт якомога більше росіян. І саме тому список міст, де заборонили парад Побєдобєсія, майже повністю збігається з радіусом дії далекобійного Атакамсу. Атакамсу 300 кілометрів – це Белгород, Курск, Брянск, Воронеж, Севастополь, Орел, Липецьк, Донецьк, Луганськ, Ростов-на-Дону. Україна жодного разу не била по цивільних об'єктах, не застосовувала касетні боєприпаси і не пробувала б застосовувати по цих парадах. Я кажу, Шурік, ну це ж не наші методи, ми так не працюємо. Але російський телевізор продовжує лякати цивільних про загрозу з повітря. Російська пропаганда змінила все ж таки касету і вони почали розповідати от росіянам, от смотрите, якщо ви не підете і не мобілізуєтесь, то ось ця ракета може прилетіти до вас в будинок чи ще кудись. Будь-яка легенда працює лише деякий час, кажуть у Центрі протидії дезінформації РНБО. Спочатку росіянам розповідали, що рятують Донбас від фашистів. Мисля о том, що там треба спасати жителей там Донбаса, да, якщо чесно, в гробу їх віддали росіяни, розумієте? Не плачуть в Рязані по псковському недороду. Але тепер порядок денний змінюється на «Росія в опасності». Така конфета з лайна, але, мабуть, що вони планують змінити фантик. Паралельно вони тестують історію, а що якщо замінити СВО на слово «війна». Кремль наразі ставить все на мобілізаційний ресурс, адже ці відео з Румунії, Польщі та інших країн бачимо не лише ми, а й російські генерали. І от уже другий день. Брата тягнуться сили. І все це треба розуміти, полетить в наші війська. Наші розрахунки показують, що з травня минулого року по травень цього українські воїни сумарно відбили 372 квадратних кілометри нашої землі. Певно, такі ж цифри лежать і в доповідях Путіну, тож виховувати дітей у переконанні, що смерть на війні – це почесно, у Росії і далі будуть просто спиришок. І наша армія прийшла не захватити, а щоб помочь.
Отже, маразм побідобєсія у Росії з кожним роком лише міцніше. Костянтин Павлов, «Факти тижня», ЗІТВ, єдині новини. Ну і нагадую, друзі, що сьогодні ми збираємо на FPV-дрони для 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади реквізити у QR-коді на вашому екрані. Ну а увесь звіт про кошти буде під цим відео на YouTube-каналі «Факти тижня». Донатьте і обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити аналіз головних подій тижня і інтерв'ю з крутими експертами. А ми прощаємося з вами до наступної неділі. Слава Україні!